нашої країни в теперішніх умовах – це гарантування або посилення нашої безпеки, а для громадян – це підтвердження того, що ми не одні в цьому світі, ми не одні протистоїмо агресорам зовнішнім, ми маємо на кого розраховувати і ми маємо на кого рівнятися, тому що НАТО мають певні військові стандарти, до яких ми прагнемо і які ми зараз активно втілюємо в життя.